Нарешті я приїхала в місце, куди я залюбки їду завжди, навіть коли в мене болить голова, навіть коли в мене нема настрою. То не знаю, догадалися ви чи ні, але я в епіцентрі. Зараз я вам покажу свій самий любимий відділ. Це твій улюблений відділ? Це теж. Настя, в тебе ж є вази вдома. Такої нема. Настя, стань, прийшли по чайник. Але я чайник вибираю. Добре. Добре. Це ти відділ? Але там ще покажу. Саме любимий. Настя, ми в епіцентрі. Сядь за стіл, їсти будемо зараз. Настя, ми в епіцентрі, класно. А де пульт, ти не бачив? Ми в епіцентрі, який пульт? Сумку дай. Ходи за мною. Або ми зараз беремо чайника і йдемо, або я беру все. Нам треба палатка. Наша. Срочно треба палатка. Ти чули Інтерспорт? Ні, Настя, немає. Але нам треба срочно Інтерспорт. Я забула тобі сказати. Наша, тобі більше подобається сіра чи курична? Наша, тобі коврити, бо тепла підлога. Знаєте, навіть якщо не скупив все, що тобі треба і не треба, все одно виходиш в такому прекрасному настрої, там все настільки красиво. Знаєш, ми сюди приїхали не просто погуляти по епіцентру, але й зняти ось це відео. Всім привіт, мене звати Настя Лощиніна і я беру участь у лізі блогерів від епіцентру. Так що слідкуйте за моїми сторіс, мені ще буде потрібна ваша підтримка, коментарі і лайки на ютубі. Всім дякую і зустрінемося в лізі блогерів.